цього сезону. Чому історичного? Для необізнаних наведу лише один приклад. У збірні України виявилося найбільше медалістів серед усіх країн-учасниць Чемпіонату світу 2011 року у Ханты-Мансийску завдяки призовим місцям в естафетах. А чоловіча команда і поготів здобула медаль в естафеті на Мундіалі вперше в історії. І хоча фінішував сезон не для всіх, команду зустрічали по-чемпіонськи. В аеропорту Бориспіль команду зустрічали справжні прихильники цього виду спорту, які прагнули передати своє тепло кумирам. Кожному з членів команди кортило якнайшвидше ступити на рідну землю. І вже хотілося просто приїхати на рідну землю, встати на неї і сказати, наконец-то все закінчилось. Нужно тепер збиратися з мислями на наступний сезон. Напевно, найпалкіше бажання повернутися мав Андрій Дереземля. Під час проведення чемпіонату світу у нього народився син Ярослав. Дереземля відзначив цю подію результатом. Это такой подъем, конечно, я, наверное, уже говорил, наверное, каждому мужчине это прочувствовать, пережить, но сил добавляет этого точно. Андрієві довелося пройти справжнє моральне випробування, адже допоки не прилетів, бачив свою молодшу дитину лише по скайпу. Огромніший мінус, звісно. Приходиться жертвувати. Я думаю, кожен чоловік в житті чимось жертвує. Це наша робота, і тому приходиться миритися з цим. Дуже тяжело, звісно. Наверное, я скажу от всех спортсменов огромнейшее спасибо всем женам, потому что жена спортсмена, это, конечно, очень тяжело. Больше 9 месяцев мы не видимся, наверное, в году. Стараемся брать на сборы, выезжать сейчас с семьями, но им огромнейшее спасибо, конечно. Чи компенсує низький уклін Андрія чергову відлучку? Разом з Валею Самаренко вони беруть участь у перенесених з Різдва комерційних перегонах у Німеччині. У квітні на Камчатці планує виступити невгамовний Сєднєв. Протягом сезону він свідомо закривається від журналістів і навіть не знав, що став героєм комп'ютерних ігор. Втім, така популярність народжена результатами Сєднєву не до душі. Я во время становления никаких ни интервью, ни всякие ни форумы, ничего я не читаю, потому что оно мне мешает. И не знаю, там какие игры, вот, честно скажу, первый раз слышу, не могу, ничего не знаю об этом. Будет лучше, если я как бы немножко сам по себе буду. В соревновательный период. Так-то я люблю очень пообщаться. У відпустці Сєднєв наспілкується до схочу. Рано чи пізно неминуча відпустка прийде для всіх, але не всі з неї вийдуть. Пройдет какое-то время, отпуск, надо от всего отдохнуть. И потом, наверное, я скажу окончательное свое решение. Но я думаю, что из большого спорта я все-таки уйду и буду где-то, может, помогать девушкам или молодому какому-то составу из девушек. Вот, и я буду где-то рядом при команде, потому что я биатлону отдала столько времени, столько лет своих. И я все-таки думаю, что душой и сердцем всегда я буду с биатлоном. Звичайно. Принаймні останній рік ми завжди постійно до неї прям зверталися: мамка, мама, мамочка. І вона нас дійсно на протязі цілого року була як мама, найдосвідченіша, титулованіша, не титулованіша, вже я гублюся в титулах. Але все рівно вона дуже багато нам свого досвіду передала. Ми завжди слухаємо її поради, її якісь настанови. Ну і, звичайно, те, що вона зробила в естафеті, це було видно, що це чисто досвідчена людина. На безболісну зміну поколінь можуть розраховувати команди, що живуть не лише сьогоднішнім днем. У збірній України з біатлону прогрес не спинити, а мікроклімат в команді сприятиме підкоренню нових вершин. Всі один одного підтримують, підбадрюють, чи можуть, і на трасі допомагають, і сумки хлопці нам носять. Тобто один за одного, і ми страшно хвилюємося, коли біжать хлопці, хлопці страшно хвилюються за нас. І коли, скажімо, посипалися медалі на чемпіонаті світу, ми просто в захваті ходили і радувалися один за одного настільки, що це не можна навіть передати. Вроді думаю, що зараз приїдеш, віддохнеш. Неділька проходить, все, вже зазвонюйся, перезвонюйся, як там, що там. Все одно скучаєш. Це вже стиль життя. Хоч якими б феноменальними не були результати сезону, Сєднєв і компанія їх вже проїхали. Час до Олімпіади у Сочі пролетить швидко, треба його не змарнувати. Результат росте, якісь вимоги ростуть і бажання ростуть. Але команда молода, в основному молода. І я думаю, що ми потихеньку ростемо, результати з кожним роком додаються. Я думаю, що до Сочі ми зможемо дуже багато показати. Принаймні на цьому ми не збираємося завершувати наші досягнення. Якщо буде стабільне фінансування, стабільна підтримка команди, тоді, звичайно, молоді спортсмени, які по силам до Сочі нормально готувати, виступати, і ще на підході дуже молоді спортсмени, дуже, я вважаю, перспективні. І якщо нам вдасться не тільки основною командою займатися, а й резервною, тоді все нормально буде. Руслан Свірін, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».